Задача була зробити максимально просто, ефективно і щоб милося. Тут має бути кухня, гляньте, ось така підлога. Нічого особо не вирівнювали. Тут в середньому вийшло 150 гривень метр квадратний. Гляньте, які тут знизу були тріщини, яка нерівність. Це ніхто нічого не вирівнював. О, там вже обладнання кухонне. Тут буде тупо кухня.